вітання усім, хто приєднався до нас цього теплого осіннього вечора. В ефірі програма «Акценти». Мене звати Марія Савчук. Традиційно працюємо для вас у прямому ефірі. Сьогодні у програмі говоритимемо про все, що стосується початку опалювального сезону. Тож нагадуємо, що ви маєте можливість поставити свої запитання за номером телефону 096-496-400. А також залишайте свої запитання в коментарях в соціальній мережі Facebook. Ми їх обов'язково зачитаємо для нашого гостя. Тож, про те, як триває підготовка до старту опалювального сезону, сьогодні говоритимемо із директором ТОВ «Рівне теплоенерго» Олександром Ющуком. Пане Олександре, доброго вечора. Добрий вечір. Традиційне питання – коли розпочнеться опалювальний сезон? Традиційно вже нагадую, що опалювальний сезон, згідно чинного законодавства, починається розпорядженням міської влади. Вона обґрунтовує це середньодобовою температурою. Тобто, якщо три дні підряд у Рівному буде температура нижче плюс 8 градусів, відповідно, маємо право розпочинати опалювальний сезон після відповідного розпорядження. Минулого року це був фактично листопад, так як осінь видалась теплою. Відповідно, якщо жовтень буде схожий на вересень, то я також думаю, що затягнеться. Хоча на моїй пам'яті я пам'ятаю, коли був опалювальний сезон і 2, і 4 жовтня. Так що все залежить від погоди. От якраз уже в вересні і на часі питати, чи готові ви до початку опалювального сезону, а також як триває підготовка до опалювального сезону? Готуємося ми, як завжди. Розробляється протягом року план заходів, які потрібно виконати. Це і гідравлічне випробування, і профілактичні ремонти, як і котлів, насосного обладнання, обладнання, електрообладнання, обладнання контрольно-вимірюваних приладів, так і інше. І фактично ми їх майже всі завершили. Тобто можна сміливо говорити про 90-95%. Зараз доопрацюємо деякі дрібниці, і я думаю, ми вже на 1 жовтня вийдемо повністю готові до опалювального сезону. Тобто до опалювального сезону все-таки готові? Звичайно. Я ж нагадую нашим глядачам, що ви маєте можливість поставити запитання для нашого гостя за номером гарячої лінії телеканалу ITV Media Group 096-496-400. Пане Олександре, ви розповіли про те, що відбувається гідровипробування, техогляд. Давайте трошечки детальніше пояснимо для глядачів, за що відповідає рівне теплоенерго, а на що вже лягає на плечі ОСББ? Ну, щоб тепло попало в домівки рівнян, щоб у нас в квартирі чи в інших місцях було тепло і комфортно, потрібно тепло від котла з котельні доставити по наших теплових мережах до будинку. А вже коли теплоносій заходить в будинку, його розподіл по квартирах, стравлювання повітря, наладка системи опалення, це вже входить до компетенції або управлінської компанії, або ОСББ, або будь-якої іншої організації, яка заключена угоду. Тобто готуватися до опалювального сезону повинні не тільки ми, а також всі наші клієнти, які є нашими споживачами. Про те, наскільки готові наші ОСББ до початку опалювального сезону, ми поговоримо трішки згодом, а зараз є питання від наших глядачів. Доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Звідки до нас телефонуєте? І слухаємо ваше запитання. Мене звати Зоряна, я з Рівного. Скажіть, будь ласка, в минулому році було дуже багато зимою, було дуже багато відключень світла, як наслідок не було тепла. Чи готові ви до відключень електрики в цьому році і взагалі як працюватимуть котельні? Дякуємо вам за запитання. Все-таки живемо в період війни, і що очікувати далі, ніхто не знає. Наскільки готові до таких форс-мажорних ситуацій? Ну, в форс-мажорних ситуацій ми готуємося. На жаль, запевнити, сказати, що такого не буде і відключень, і тепло буде подаватися безперебійно в домівки рівнян. На жаль, я поки що не можу, але прожити опалювальний сезон дав нам певний досвід. Ми вже зрозуміли, де і як ми не так працюємо. В першу чергу ми налагодили роботу з обленерго. Відповідно, навіть і ті відключення, які відбуваються, вони стараються об'єкти теплоенергетики не зачіпати. А якщо зачіпати, то в мінімальний період. І минулого опалювального сезону там була проблема, що коли відключали котельню, залишалися в роботі теплопункти. І навпаки, відповідно, для того, щоб це стосується в основному мікрорайону північний, щоб було тепло, потрібна робота як теплопункта, так і котель. Відповідно, ми вже під кінець зими ситуація вже стала кращою. Ми домовились, розробили графіки
і фактично ці відключення мінімізували. Ну, але уникнути їх повністю, я думаю, не вдасться. Я впевнена, що зі своєї сторони, от як зі сторони споживача, терпіння у рівнян достатньо, і все ми зможемо побороти, перемогти і цим самим наближити перемогу разом. Ми з вами до дзвіночка почали говорити про те, що ОСББ мають теж дещо перевірити свою систему, аби отоплення було в кожному будинку. Як налагоджена у вас співпраця з ОСББ? Чи все-таки чи є від рівне теплоенерго контроль за тим, чи готові ОСББ до початку опалювального сезону? Чинним законодавством передбачено, а саме правилами підготовки до опалювального сезону, для всіх споживачів передбачено ряд заходів, які повинен виконати балансоутримувач або управлінська компанія чи ОСББ. І засвідчити виконані роботи так званим актом готовності. Угу. Саме з такими актами, коли звертаються до нас ОСББ, наші спеціалісти виходять на місце, перевіряють якість виконаних робіт і чи ці роботи взагалі виконувалися, відповідно засвідчують своїм підписом, що будинок готовий до опалювального сезону, туди можна подавати теплоносій, і проблем таких проблем протягом опалювального сезону виникати не повинно. Ну, з вини внутрішньобудинкової системи опалення. Якщо такого акту нема, рівне теплоенерго не може гарантувати, що подаючи теплоносій до будинку, що в кожній квартирі буде достатня температура. Ви сказали до початку, що на 95% рівне теплоенерго готове. Наскільки готові ОСББ? Скільки вже таких актів маєте? 7. З? Якщо ми говоримо про ОСББ, десь більше 400. Ну, трохи треба піднапрягтись, скажімо так. У нас є запитання від наших глядачів. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, як вас звати? І слухаємо ваше запитання. Є запитання, чи можу я якось відмовитися від подачі гарячої води? Ну, вона мені не потрібна. Що мені для цього треба зробити, якщо це можливо? Прекрасно, що є такі люди, яким не потрібна гаряча вода, і все-таки чи можливо це? Ну, насправді, гаряча вода, насчет потреби в гарячій воді, таке досить цікаве питання. Тому що аналізуючи, ми подаємо гарячу воду, ми робимо аналіз споживання, і з кожним роком він все менше. Навіть період влітку, коли ми подали гарячу воду на Пасху, то там буквально з 200 будинків, які споживають гарячу воду, на ці 200 будинків за 3 дні щось взяли 50 кубів води чи 40. Фактично воду майже ніхто не бере. Ну, я розумію, чому не бере це. Так, дійсно, вона дорога, але складається це, знову ж таки, через застарілу радянську систему, і влітку подача гарячої води і для підприємства нерентабельна. Відповідно, звідти і собівартість її досить велика. Коли взимку ця система працює разом з опаленням, тобто вона є повністю навантажена, питання не постає. Коли влітку ми по трубах, котли, які призначені для генерації в 10-20 разів більшої потужності, ми генеруємо таку дрібку теплової енергії, вона собівартість її космічна. І відповідно воно нам невигідно. Це приносить збитки. І взагалі, от я також користуюся бойлером, живу на квартирі, робив розрахунки, так дійсно дешевше. Для того, щоб відключитися, ну, якщо в законодавчому... Це поодинково можна робити по квартирах, чи все-таки потрібно зібрати якісь певні підписи від усіх жителів ОСББ? Навіть якщо отримати дозвіл, який видає міжвідомча комісія на відтримання гарячої води, залишається один пунктик в платіжці, це абонплата за гарячу воду. Щоб ми не нараховували абонплату, потрібно весь будинок відключити від гарячої води. Тим більше всім будинкам отримати дозвіл, це взагалі робиться автоматично. Подається звернення до міжвідомчої комісії, за тиждень-два отримуєте дозвіл. А технічно це робиться дуже просто, весь будинок – це не відключити квартиру. І тоді з платіжки зникає абонплата, платіжка стає меншою за гарячу воду на порядок суму, і підприємство не несе такі збитки. І більше того, ці збитки знову ж таки закладаються в тариф, воно дає свою відгук, гаряча вода дає ще й в тариф на опалення.
Тобто, відверто кажучи, якщо би так сталося, що Рівне відмовилась би від централізованої подачі гарячої води, це навіть і відобразилось в сторону зменшення і на опалення. Да, а в Рівному вже є такі будинки, які вже на сьогодні відмовилися від гарячої води? Таких будинків десь біля десятка, зараз не пригадаю, повністю підходили там. Я знаю, що проблеми виникали в одну і дві квартири, зазвичай, де немає приладу обліку, де є субсидії, де прописана одна людина, живуть 10 студентів по покоїках, не мають місця, і та вода полощиться. Їм, звичайно, невигідно, бо їм треба платити за фактичне споживання. Якщо користуватися на халяву, то, звичайно, будь-яка вартість гарячої води на халяву, вона тепліше, ніж за власний кошт. Але, в принципі, чисто з точки зору здорового глузду і економічної доцільності, я думаю, Рівне мало би відмовитися. У нас іще є одне запитання від наших глядачів. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо, як вас звати і ваше запитання. Якщо є Бог, чи можна домовитись якось про розтермінування? Дякуємо за запитання. От до боржників, власне, можна вже й переходити, так сказати. І це одна із тем, про яку теж сьогодні хотілося би поговорити. Якщо є борг, чи можна домовитись про розтермінування? І людина дійсно хоче ситуацію виправити, як то кажуть. Ми розуміємо, зараз є війна, і так склалися різні обставини. Звертайтеся до нас в облонслужбу на Данила Галицького, 27. Підходьте, кожний ми розглядаємо. І, звичайно, є можливість укласти договір реструктуризації. Тут вже в залежності від суми боргу, від матеріальної спроможності боржника. Але, як мінімум, будь-який випадок ми розглянемо. Ми фактично ми ще нікому не відмовили. Входимо в положення людей і завжди знаходимо консенсус, так, щоб і людина мала можливість і розрахуватися, і водночас, і з голоду не померти. Але варто відмітити те, що війна не звільняє споживачів від сплати за вжиті комунальні послуги. А якщо говорити про тепло, скільки на сьогодні заборгували рівняни? Якщо в загальному станом на 1 вересня, загальна цифра, здається, 196 мільйонів, з них більша частина – це боргувало населення. Це на порядок вище, ніж було минулого року, а так як мораторієм ціна, в принципі, заморожена, то говорить про те, що борг нарощується. Перші, ще минулої зими, було розуміння того, що в людей була паніка, війна, невпевненість. То зараз, я думаю, якась надія, що борги спишуться. Борги не спишуться. Для Рівне теплоенерго борги за електроенергію, за воду, за газ ніхто не списує. І, відповідно, підприємство потребує кошти на ті самі ремонти, на зарплату працівникам, на аварійні виїзди, запастись паливом для тих самих генераторів. Фактично, нарощення цих боргів ставить під загрозу і підготовку. Ми якось її виконали, але подальше проходження опалювального сезону потрібне фінансування. А яка відповідальність перед недобросовісними рівнянами, які, можливо, не мають всі змоги заплатити, а можливо, не хочуть, а можливо, чекають, як ви кажете, що борг спишеться? Ми всіх просуджуємо. Зараз є черга. Ми починаємо з більш давніх боргів, з більш високих, але, в принципі, дійде черга до всіх. Ми всіх наших боржників подаємо до суду. Почергово подаємо, десь, якщо не помиляюсь, близько 40 позовних заяв на тиждень. Суди відбуваються теж з повітряними тривогами, переносяться, але рано чи пізно доходить до суду, доходить до виконавчої служби, а виконавча служба вже на свій розсуд стягує ці кошти, як і блокує карточки, і пенсійні, і зарплатні. Так, на практиці ще не було, але зараз працюємо над конфіскацією автомобіля. Тобто все доволі серйозно і краще, звичайно, сплатити за тепло вчасно, аби не накопичувати борг до такої суми, коли ти реально не можеш. Або звернутися до нас, якщо такий борг дійсно, його зараз важко. Знову ж таки, ми не звіри, ми люди. В нас не є за мету десь там з когось здерти останню копійку, але в нас також є рахунки, які потрібно оплачувати. Тому входимо в положення і з кожною людиною намагаємось знайти оптимальне рішення, яке буде і для підприємства, і для споживачів.
найбільш вигідні. Пане Олександре, в зв'язку із дзвінками ми дещо так перестрибнули і на гарячу воду, і от уже на боржників. Хотілося б повернутися до того, якщо я правильно зрозуміла, ви відповідаєте за подачу тепла до будинку, а відповідно так. Уже від пункту індивідуального отоплення іде усе відповідальність ОСББ. Чи можливо якось заключити з вами договір, аби ви відповідали за повністю і не тільки до будинку, а й в цьому будинку до отоплення? Так, таке ми практикуємо. У нас 2 чи 3 ОСББ пішли на такий крок і, ну, як на мене, це як для голови ОСББ досить комфортно, в якому плані. Немає дзвінків, немає нічого. Тобто дзвінок на нашу аварійну диспетчерську службу. Ми виїжджаємо, наші спеціалісти, в нас вона цілодобова, будь-яку пору доби. І усуваємо або якась несправність, або виконуємо налагодження системи опалення, щоб у всіх квартирах всі батареї, всі ребра, все гріло так, як воно має бути. Ну, але зазвичай ми такі договори практикуємо весною для того, щоб нести відповідальність взимку за будинок, потрібно його протягом літа готувати. О, якщо на ньому нічого не робити, якщо його не готувати, ну, потім буде дуже важко. Да, ми готові також взяти на себе відповідальність, але вартість обслуговування ми визначаємо індивідуально. Виїжджають спеціалісти, оцінюють, як будинок готовий, не готовий, скільки туди треба вложити, щоб там не виникало проблем протягом опалювального сезону, і тоді формується вартість за 1 квадратний метр. Ага, тобто не можна сказати, скільки це буде вартувати, якщо підключати цей договір, все в індивідуальному порядку, це, так? Ну, ціна коливається від 40 копійок до 2 гривень за 1 квадратний метр. Ну, як на мене, вона не є такою аж за те, що у вас протягом зими все було добре. Так. І ми з вами поговорили про те, що від гарячої води, в принципі, можна відмовитись. Знаємо досвід попередніх років, люди відключалися від централізованого отоплення. Чи можливо це на сьогодні? Знову ж таки, чинним законодавством відключатися квартиру заборонено. Можна відключатися лише будинком і або там окремими під'їздами, якщо там відсоток відключення вже дає досить високий. Зараз поясню чому, бо навіть люди дають, не дають. З кожним відключеним споживачем будинком для решти тих, хто лишився на центральному опаленні, собівартість його росте. Зараз трошки змінилося останні 2 роки законодавство, ввели так зване МЗК, зовсім змінився розподіл. І є обов'язковий платіж для автономщиків, так званих. Таким чином ця різниця трошки, цей перекос вже компенсувалась. Колись от навіть за ці МЗК, воно, це та сама гігакалорія, яка попадає в основний рахунок. Колись вони за неї платили тільки ті, що були підключені. Воно входило в загальну платіжку, і люди, які мали автономне, за це не платили. Зараз закон зобов'язує нас доставати з загальнобудинкового лічильника цю гігакалорію і розподіляти на всіх, в тому числі автономщиків. Тому, в принципі, автономне опалення зараз стало менш вигідніше, бо є обов'язкові платежі, а решта тих, хто лишився на централізованому опаленні, їх дещо платіжка розвантажилась. Воно, я розумію, це важко сприймається. Люди побачили МЗК, опять щось придумали платити. Це ніяка не додаткова плата. Все, що заходить в будинку, обліковуються лічильники. І весь розподіл на МЗК, на автономне, обов'язковий платіж, він відбувається в межах тих гігакалорій на будинок, який нарахував лічильник. Більше там немає. Просто змінився трішечки розподіл. Але в цілому, щоб люди розуміли, чим більше відключень в будинку, тим дорожче опалення для решти тих, хто залишився. Ви неодноразово промовили МЗК. Давайте пояснимо для глядачів, що це. Місця загального користування. Теж в залежності від будинку вони є різні, але зазвичай це горища, це сходова клітина, тамбури. Там, як колись називали, ленінська кімната, якщо вона така є. Так, зрозуміло. І, певно, єдине запитання, яке турбує тих, хто вчасно сплачує за спожите тепло, чи зросте тариф цього року, чи все-таки тариф не буде підніматися? Хоча собівартість тарифу продовжує зростати, бо хоч і уряд закріпив, заморозив ціну на газ, яка дається по пільговій ціні 7 гривень, ну, якщо з податками це буде більше 9 гривень, але такі речі, як труби, матеріали, сіль та сама вода, особливо електроенергія, вони здорожчують. Тому економічна
економічно обґрунтований тариф і не росте з об'єктивних причин. Але застосовувати, виставляти людям платіжки ми будемо таку, як минулого року. Так, як діє мораторій і законом заборонено піднімати тариф на період військового часу і ще півроку після. Впевнена, що більша частина глядачів видихнула. Платити будемо так, як і минулого року. І єдине, що на завершення, адже ефір нашої програми, на жаль, обмежений, можливо, у вас є декілька слів, аби звернутися до тих голів ОСББ, хто іще думає із подачею актів щодо готовності до опалювального сезону. Адже десяток проти 400 трохи так малувато, скажімо так. Закликаю відповідальніше віднестися до цього. Багато з голів, я знаю, вони готують будинок, просто вважають за непотрібно це формалізувати, тобто підписувати акт готовності. Все ж таки я закликаю, якщо ви будинок підготували, він у вас є готовий, підійдіть, вийдіть з нашими спеціалістами, ми впевнені, що будинок хороший, і вам ви знімете себе відповідальність за початок опалювального сезону. Тих, хто цього не зробив, якщо ви не знаєте, як готувати, хочете якоїсь поради, також наші спеціалісти виходять, дають поради, як правильно, що зробити для того, щоб будинок, який вам довірили люди, там живуть ваші сусіди, щоб їм було комфортно протягом опалювального сезону. Дякую вам за інформативну та цікаву розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися із директором ТОВ «Рівне теплоенерго» Олександром Ющуком. Залишайтесь на телеканалі ITV, адже попереду на вас чекає багато цікавого.